Сьогодні на базі ДЮСШ номер 3 розпочався 8-й відкритий міський турнір з боксу пам'яті видатного тренера Георгія Шумейка, який загинув під час підкорення Ельбрусу. Змагання проходять серед дівчат, юніорок, дівчат молодіжної категорії та юнаків 2005-2006 років народження. В зависимості від віку, школьниці по 1,5 хвилини раунд, 3 раунди по 1,5 хвилини, далі юніори 3 раунди по 2 хвилини і молодіжники. Девчонки, молодежницы, они будут боксировать 3 раунда по 3 минуты. Победитель идет дальше, побежденный отдыхает. Ну, в любом случае, дадим возможность еще матчевые встречи провести. В турнірі мали також взяти участь іноземні спортсмени, але свої корективи внесла пандемія. Тим не менш, змагання масштабні. За нагороди борються більше 100 учасників з 14 областей України. Це дуже гарний приклад для молоді, для підлітків нашого міста. Не лише з якогось одного виду спорту, а взагалі. Якщо молодь займається спортом, значить це говорить про те, що ця людина і в подальшому буде вести здоровий спосіб життя. Таїсія з Першотравенська. Займається боксом 3 роки. Спробувавши різного роду заняття, знайшла себе саме у цьому спорті. Сьогоднішній турнір для неї розпочався вдало. Перший поєдинок спортсменка виграла достроково. Каже, намагалася чітко виконувати настанови тренера. Він сказав не робити лишніх рухів, не спішити, відчувати себе в рингі. Я ходила на багато кружки, але пішла на бокс і мені подобався цей вид спорту. Турнір оцінював на 10 балів. Спортсменки і спортсмени викладаються у ринзі наповну. Окрім нагород, є ще один аспект, який підігріває бажання перемогти. На останньому турнірі в сезоні присутній старший тренер жіночої збірної з боксу. Наставник приглядається до потенційних кандидаток, адже влітку – міжнародні змагання. Прошедше чемпіонство України показало, що у нас бокс на підйомі. І от добре, що не знаходяться такі ентузіасти, які проводять такі турніри. На цих турнірах, звісно, можна подивитися. Лично раз посадилось посмотреть, что, как они готовятся, как они тренируются. У нас впереди перенос Европы будет, и как по школьницам будет, и как по Нью-Йоркам будет. Поэтому до возраста, за который я отвечаю. В неділю відбудуться фінальні поєдинки турніру. За результатами змагань судді підіб'ють підсумки. Відбудеться церемонія нагородження. У свою чергу фахівці збірної України бачитимуть усю картину напередодні чемпіонату Європи, який відбудеться у липні в Грузії. Денис Пляц, Олексій Правицький. Цей день спорт. Днями пройшов заключний тур чемпіонату міста з волейболу серед жіночих команд вищої та першої ліги. Традиційні змагання тривають з січня по травень. У чемпіонаті взяли участь 14 команд. За підсумками ігор у першій лізі призові місця посіли Южанка 2 з Миколаєва та криворізькі команди КДПУ 2 і Трініті. У вищій лізі перше місце виборола Академія КНУ, провівши 8 вдалих ігор. У нас очень дружная команда, на удивление, таких, наверное, больше нет. Все друг друга очень поддерживают, у нас нет скандалов, поэтому ко мне прислушиваются как к капитану. Чемпионат города мы выигрываем уже не впервой. Было время, когда мы занимали второе место. У нас есть достойные соперники, игры идут на равных, но большинство побед забрали мы. Друге місце у вищій лізі посіли Южанка, а бронзу отримала команда Ніка. Вона вже 10 років бере участь у цьому чемпіонаті і намагається досягти висот у цьому виді спорту. Показати гідний результат, показати характер на полі, звичайно, і здобути перемогу. Але буває по-різному. І коли ти програєш, це робота над помилками, тому все йде на користь, я вважаю. Кращих гравців чемпіонату нагородили пам'ятними сувенірами. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день спорт.